Колись ці кістки були справжнісіньким 3,5-метровим пітоном і мешкали у Ялтинському зоопарку. Вже після смерті змію передали до анатомічного гуртка Дніпропетровського державного аграрного університету, де за неї взялись студенти. Взялися, щоправда, не одразу. Півтора роки думали, що з цих залишків можна зробити, окрім чобіт і сумочки, звісно. Вирішили так і лишити – скелетом. У нас вже є пітон, він, правда, коротше, 2,70, але він зв'язочний препарат. Это там есть кости и связки. Все остальные ткани удалены. Также у нас есть чучело питона и есть органы питона. Відтак в анатомічному музеї буде повний комплект для вивчення того, як влаштований цей екзотичний плазун. Студенти кажуть, роботу над експонатом почали у вересні, а попрацювати справді було із чим. В ньому 340 позвонков. Из них имеет реберные фасетки, ну, то бишь, которым крепятся ребра, это 309. И получается у нас надо прикрепить к этому скелету 618 ребер. Робота, до речі, дуже кропітка і під силу тільки найбільш посидючим. Мало того, що їх треба розложити в правильному порядку, знайти для кожного ребра свій позвонок, так ще й просверлить кожне ребрышко, головку. Каждую фасетку позвонка для того, чтобы проволочкой можно было скрепить, сделать его как настоящим. Наразі пітон майже готовий. Лишилося закріпити близько 15 ребер на осьовому скелеті, додати до тіла череп і вкласти до щелеп жертву. Скелет мавпи, яку зібрали раніше. Місце для нього ми вже підготовили. Експозиція буде дуже красива. За словами студентів, подібні незвичні експонати будуть не менш корисними за звичних для наших широт коней або свиней. Тенденція пішла. Много людей заводять екзотичних животних. Ігуан, пітонів і тому подобне. И для того, чтобы наших сотрудников, наших будущих ветеринаров подготовить к этому, мы и делаем данные препараты, для того, чтобы они осваивали новые животные. Та окрім наукового, ці експонати мають і виховне значення. К нам часто приходят школьники, очень часто. Школьникам мы рассказываем, как именно погибло животное или в результате чего, неправильное обращение, кормление и тому подобное. Таким образом, мы пытаемся как-то приучить к тому, что за животное нужно отвечать. И если берешь себе животное, нужен соответствующий уход. Загалом робота в анатомічному гуртку не припиняється. Паралельно з пітоном збирають скелети гуани та м'якопанцирної черепахи. Тож скоро анатомічний музей Дніпропетровського державного аграрного університету поповниться новими екземплярами. Також, кажуть, привезли до музею червоного вовка. Щоправда, що з нього виготовити, ще не вирішили. Дар'я Коляда, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.